Чемпіонат світу з України. Саме такою є тема сьогоднішнього ток-шоу «Мир чи війна» на телеканалі НТН. Катерина Лисенко та Юрій Бібік говоритимуть про результати самітів, на яких йшлося про нас, про саміт НАТО, про зустріч у Женеві. Катя, Юра вже у студії, вони з нами на прямому зв'язку. Друзі, я сподіваюся, ви мене чуєте. Розкажіть мені більше, ніж знаю я. Що буде сьогодні? Наталю, добрий вечір. Чуємо більше, ніж то навіть хотілося б. Якісний зв'язок, дякуємо дуже. Вітання всім глядачам телеканалу «Інтер». Дійсно, абсолютно правильно, ми сьогодні говоримо про пристрасті Україна-НАТО. Що між нами відбувається? Як змінився той самий саміт, який проходив 14 числа? Наші відносини і подальшу перспективу, як те зафіксовано, наприклад, в Конституції, інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. Чи всі українці цього бажають? Як до цього ставиться влада? І чому змінена риторика? Чому тепер вже набагато жорсткіше реагують представники української влади на те, чому досі ми не у НАТО? Ми, безумовно, також обговоримо зустріч президентів Сполучених Штатів Америки і президента Російської Федерації. В контексті України, безперечно, нас хвилює те, що відбувається нині на Сході, так? Що буде з Мінськом, як його виконувати? Все це буде сьогодні, правда, Катя? Так, незвичайно. Ми спитаємо у представників влади, у народних депутатів, передусім із монобільшості, чи чують вони слова «корупція» і що у їхньому розумінні треба робити в нашій країні, аби НАТО схилило до нас голову і, можливо, хоча б надало план дій щодо членства. Ну і, безумовно, ми мусимо обговорити «Північний потік-2» в тому контексті, як він відобразиться на нас, тому що очевидно, що Україна понесе мільярдні втрати, і на кого держава буде перекладати. Головне, щоб не на нас з вами, не на українців у вигляді платіжок і підвищених, завищених цін. На газ 21.30, телеканал НТН, долучайтеся.